На Федорівському кладовищі у Володимирі планують встановити камери відеонагляду. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Такі заходи роблять для того, аби над могилами загиблих героїв не чинили наруги. А такі випадки вже траплялися. Не так давно проти жителя міста, який поглумився над могилою полеглого захисника, поліція порушила кримінальну справу. Однак стало відомо, що цей чоловік нині перебуває на службі у лавах ЗСУ. Через це розгляд справи у суді призупинили. Також Ігор Пальонка повідомив, що крім кладовища, камери встановлять і на міському стадіоні.